36-й день повномасштабної війни в Україні. Спецвипуску новин на 12-му. Оперативна, актуальна і головне перевірена інформація з приводу вторгнення російських військ. Ну і про ситуацію на Волині, зокрема. У студії Ірина Кудрія, за межами команда 12-го, яка працює, аби ви були в курсі усіх найважливіших подій нині. Переполох у Луцькому ЦУМі. Увечері четверга звідти евакуювали усіх відвідувачів та продавців. О 17-й годині людям почало ставати зле. Також говорили про дивний запах у приміщенні. Адміністрація закладу одразу почала провітрювати будівлю, евакуювала людей та викликала рятувальників. За попередніми висновками фахівців, погане самопочуття у відвідувачів ЦУМу могла спровокувати дезінфікуюча речовина, якою обробляють поверхні, а саме її збільшена концентрація. Станом на 18:30 концентрація речовини суттєво зменшилася і загрози людям немає. Вранці проведуть додатковий замір. На місці події працювали шестеро рятувальників, їхній спецавтомобіль та фахівці лабораторного центру. Іграшки, цукерки і лампадки. У Нововолинську на площі біля міської ради провели акцію на знак пам'яті про кожну невинно вбиту дитину. За місяць жорстокої та підлої війни Росії проти України загинуло 148 дітей. Вони вже ніколи не будуть дорослими. Дійство ініціювала переселенка із Києва Лариса Каргалцян. Підтримати її прийшли місцеві мешканки зі своїми дітьми. І з початку російського вторгнення в Україну на Волині лише дві релігійні громади розірвали стосунки із Московським патріархатом і вступили до лав Православної церкви України. Решта священиків поки що зберігають мовчанку і не думають приєднуватися до самостійної української церкви. Військовий капелан Михайло Бучак розповів, що мав бесіди із представниками ОПЦ МП. Конкретної і своєї позиції у них немає. Це так, як ці такі невеличкі ремарці, так? Хто переможе? Наші. А хто наші? Ті, хто переможе. Вони до сих пір бояться, що переможе Путін, а може радіють, і чекають, в всякому разі, хто переможе. Це не є позиція церкви. Ну а ще священник та військовий капелан Михайло Бучак, попри те, що не підлягає мобілізації, отримав військовий квиток. Готовий захищати рідну землю і протистояти російським загарбникам. Священник додав, якщо вони вирішать прийти на Волинь, то про це пошкодують. Адже не факт, що залишаться живими. У нас прекрасна, потужна армія. В нас герої, які захищають сьогодні Україну. В нас волиняни, які готові рвати ворога, але для того, щоб рвати, їм не треба рук, тому що в них є достатньо озброєння, щоб захистити західний кордон, який сьогодні пов'язує нас з цивілізованим світом, а не з, я ще раз кажу, Московською ордою. У Луцькій громаді латають ями, але не двори. Луцький міський голова відповів на допис активіста, у якому йшлося про тендер на ремонт прибудинкових територій. Ці реконструкції зараз не на часі, наголошує Ігор Поліщук. Жодних ремонтів на прибудинкових територіях не проводиться, жодних проплат по капітальних видатках по ремонту і доріг, і дворів, і інших на даний момент не проводиться. Проведення тендеру – це лише підготовка роботи на майбутнє. Ми будемо бачити по ситуації, чи буде нам дозволяти ситуація робити цей ремонт, чи не буде. Він може бути зроблений влітку, якщо буде все добре, якщо ми переможемо. Він може бути зроблений наступного року. Тобто проведення тендеру – це своєрідний план. Виконання робіт проводиться лише з початком фінансування. На даний момент жодного фінансування не проводиться. Більше того, це заборонено відповідної постанови Кабінету міністрів, і казначейство такі проплати по капітальних платежах не пропускає. У Луцьку продовжує працювати Центр підтримки та евакуації бізнесу. Підприємці та підприємства, які не можуть продовжувати свою діяльність на територіях, де не припиняються обстріли і де зруйнована інфраструктура, шукають варіанти для того, щоб продовжити свою підприємницьку діяльність. Саме тут можуть скористатися вони послугами цього центру. В нас є такий центр, який допомагає в абсолютно різних питаннях і пошук ділянок, пошук приміщень, офісів, консультування з питання налаштування бухгалтерії і багато-багато іншого всього. Ну і жителям Луцької громади, які знають людей, яким необхідна саме така допомога, просять звертатися за номером телефону 050-438-0547. Водночас луцький міський голова закликав місцевих підприємців по можливості відновлювати свою роботу, аби люди отримували хоча б якусь заробітну плату нині. Щоб вони могли прохарчуватися, заплатити ті рахунки, які в них є,
і для того, щоб економіка нашої громади і України в цілому потрошки зміцнювалася після такого складного періоду. У Луцьку продовжують латати ями. Нині проводять поточний ремонт на вулиці Набережній. Ведуться роботи і на проспекті Відродження, вулиці Володимирській, перехресті вулиць Львівської та Володимирської. Якщо сприятимуть погодні умови, сказав луцький міський голова Ігор Поліщук, ремонтні роботи припиняти не будуть. Вважаю, що необхідно це робити для того, щоб інфраструктура нашого міста була в порядку. Ну і від сьогодні у Луцьку розпочинає роботу третя соціальна їдальня. Переселенців тепер годуватимуть і в мікрорайоні ЛПЗ. Зокрема, у 24-й школі за адресою вулиця Станіславського, 52А. Буде працювати так і інші соціальні їдальні з 12-ї ранку до 3-ї години дня. Запрошуємо вимушено переселених осіб, які проживають в межах цього мікрорайону і в суміжних мікрорайонах, скористатися цією соціальною їдальнею. Вона відкрита для того, щоб покращити логістику для людей, які здалеку добираються до інших соціальних їдальні, і трошки розвантажити наші соціальні їдальні в 4-й гімназії та в 26-й школі. У Луцьку через війну не працюють розумні зупинки. Міський голова повідомив, що необхідне для роботи серверне обладнання розміщене на територіях, де ведуться активні бойові дії. Його евакуювали із міст, де нині обстріли, і як тільки систему налагодять, усе запрацює знову. Зловили за кермом п'яним, прощайся з автівкою. Віднедавна в усіх водіїв, які сіли за кермо в нетверезому стані, конфіскують авто. Їхні машини забирають для потреб Збройних сил України. Та чи всі транспортні засоби потрапляють на передову, і хто вирішує, які забирати, ну, а які залишати, і чи отримає водій, бодай якусь копійчину за своє майно. Наша колега Анастасія Качина знає про все це. Донедавна цей штрафмайданчик тріщав лише від автівок, які годилися на металобрухт. Нині ж тут є навіть іномарки. Ці автомобілі вилучили у п'яних водіїв, мовляв, тепер вони слугуватимуть для Збройних сил України. Та чи всі вони підуть на передову, чи всі вони слугуватимуть на війні? Дивіться далі. Наказ про вилучення автотранспорту у п'яних водіїв на користь Збройних сил підписав голова Волинської військової адміністрації 26 березня. Що це означає для поліцейських? У цих випадках поліцейські мають повноваження тимчасово затримувати транспортний засіб і розміщувати їх на спеціальних майданчиках у відповідності до статті 265 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення та постанови Кабінету міністрів України 1102 від 17.02.2008 року. При цьому за кожним фактом затримання транспортного засобу повідомляємо Волинську військову адміністрацію. Чи означає це, що кожна вилучена у п'яного кермана чи автівка поїде на передову, запитуємо у юриста. Артур Мартіросян каже, для фінального результату сабтопередачі автомобіля ЗСУ цього рішення замало. Друге рішення, яке має бути, це безпосереднє рішення командира якоїсь військової частини. Без такого рішення автомобіль не може бути забраний. Процедура така. Патрульні, зловивши п'яного водія, складають на нього протокол і направляють у суд. Автомобіль відразу везуть на штрафмайданчик та інформують адміністрацію. Ті ж військових. Військові мають вирішити, чи потрібен їм взагалі такий автомобіль. Бо, наприклад, якщо затримати якийсь цивільний, ну, там, Мерседес, я не знаю, БМВ, ну, напевно, вона може бути не дуже в пригоді, ну, куди на ньому їхати, в нього дороге обслуговування і так далі. Автомобілі, які не потрібні військовим, віддадуть власникам, а ті, що поїдуть на передову, каже Артур Мартіросян, мусять попередньо оцінити. Запрошується оцінщик, який має провести, визначити обов'язкову вартість цього майна, тому що закон не передбачає, що таке майно вилучається безкоштовно, воно вилучається оплатно. Після того, як закінчиться воєнний стан, буде два способи. Або будуть оплачувати, або якщо автомобіль є, він буде повертатися, і тоді оплата не буде проводитися. Гроші за автівки власника має повертати ніхто інший, як держава. Однак, каже юрист, із сумами можуть бути проблеми. Я вже передбачаю, вже як юрист, що будуть спори по розміру, скільки це авто вартує. Далі, до речі, це ще окреме питання, то що військовий час в зв'язку з військовими діями, напевно, що ціни на автівки впали, і яка буде оцінка в цій автівці, також велике питання. Бачите? Це було, типу, ну, не зараз. А коли вживали? Десь, ну, годин 8 десь.
Навіть перспектива лишитися без авто не зупиняє водіїв перед спокусою випити. 26 березня, дня видачі наказу Волинської військової адміністрації про вилучення транспортних засобів у керманичів, які керують у стані сп'яніння на потреби Збройних сил України, волинськими патрульними було складено 12 адміністративних матеріалів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Скільки із цих 12 автівок передали Збройним силам, правоохоронці не розголошують. Але те, що вилучені авто таки потрапляють на передову, у поліції Волині підтвердили. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Російського генерала, що родом із Волині, зняли із посади і заарештували. Михайло Зусько був командувачем 58-ї загальновійськової армії. Раніше його підлеглі і військовослужбовці понесли величезні втрати на Миколаївському напрямку, бо Зусько проявив себе як бездарний стратег. Нагадаємо, він народився в селі Ветла Любешівського, а нині Камінь-Каширського району. Загалом Росія вже втратила 4 командувачів армій та 3 начальників штабів. Хотіла отримати допомогу від держави, а втратила 30 тисяч гривень. Мешканка Ківерцівщини хотіла оформити державній 6,5 тисяч гривень через додаток «Єпідтримка». Жінка стала жертвою шахраїв, адже дала невідомим людям дані свого карткового рахунку, ну а ті зняли звідти усі гроші. Нині у цій справі розбирається поліція, а також правоохоронці нагадують усім українцям, не повідомляйте свої карткові дані, пін-коди і паролі, а як вводите їх, переконайтеся, що ніхто цього не бачить. А також перевіряйте додатки, які ви завантажуєте на телефон, і не зберігайте фото документів у листуваннях. Придбати одяг за ціною продуктового кошика майже за безцінь нині продають одяг на луцьких ринках. Це те, що отримували ще до війни. Після того, як вона почалася, поставок сюди майже немає. Чи критична там ситуація, з'ясовувала моя колега Ольга Матвієва. На Варшавському ринку через кожен контейнер висять вивіски «Розпродаж чи акція». Там, де їх немає, зачинено. Масштабні знижки тут не через розпродаж старих колекцій, а через те, що нових не буде ще довго. Пан Володимир, що торгує взуттям, ділиться. Замовляти його тепер ніде. 50% українського виробника випускалося в Харкові. Що зараз в Харкові робиться? Нема. Ці фабрики стоять, тому що, кажу, нема, ну, де купити подошви чи ще щось. Тобто виробництво як таке вже стало. Замовити взуття нині, каже, можна лише залишкове із Одеси чи Хмельницького. Цього не роблять, бо не знають, що буде завтра. Тому торгують тим, що отримали ще до війни. Торгуємо те, що є, і віддаємо, вже, якщо чесно, теж по оптовим цінам, щоб людям було теж якось доступніше купити щось, якийсь товар. Та навіть за таких умов покупців нині майже немає. Часом навідуються переселенці, втім їм все віддають майже за безцінь. Бо ж наживатися на чужому горі не хоче ніхто. Серце болить, коли розуміють, що весь одяг, що ці люди мають, на них. Пані Тамара пригадує, як днями джинси переміряв 20-річний хлопчина із Києва, а на його ногах – численні поранення від обстрілів. Так як 25-го числа вони втекли з Києва, то вони приїхали сюди, до Луцька, як біженці, то хоч переодітися в що-небудь і шукають дешевше. Ось тут показує Тамара усе те, що їм віддають втридешево. Інші речі теж зі знижками, отримані напередодні 24 лютого. Нових поставок ще не було, хоча товар замовляли. З Чернівці ми беремо, Турція, а Турція, Одеса, як, нема чим переправляти. Товар заказували, а де він і коли він прийде, ми нічого не знаємо. Те, що вдається вторгувати за день, можна порахувати на пальцях однієї руки. Втім, ці гроші дозволяють заплатити податок державі і за оренду контейнера. Тому поки працюють. Ситуація із одягом, кажуть, не така критична, як із взуттям. Ну, взагалі, якби якісь поставки є, наприклад, ті виробники, які, з якими працювали з Польщі, з Турції, то це все потрошечки надходить. На даний момент почала працювати і Одеса, 7 кілометр, вони теж відправляють. Воно їде новою поштою трошки довше, але по чуть-чуть щось можна взяти. Ціни на закупівлі, діляться підприємці, змінилися. Коли одні зробили знижки на свій товар, інші ж навпаки ціни підняли. Подорожчала доставка, подорожчав сам товар. Продають те, що мають. До слова, нині придбати щось із одягу чи взуття на ринку можна і за 200 гривень. А що буде далі, не знають. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Російська армія підступно обстріляла Чернігів, попри те, що обіцяла знизити активність бойових дій. Українські військові зазначають, що чесної боротьби від противників і не чекали. Тому просять не вірити масштабним обіцянкам і бути насторожі. Тим часом місто, його мешканці продовжують жити далі. Більше дивіться у наступному матеріалі.
Луцьк прийняв тисячі переселенців всієї України. Значна частина тих, хто був вимушений тікати від війни – жителі Чернігівщини. Ця область неабияк потерпіла і досі потерпає від обстрілів російських військових. Утім, у чернігівчан з'явилася маленька надія, що стріляти будуть менше. Росія заявила, що зменшує активність і наступальні дії на Київському та Чернігівському напрямках. І вже на другий день завдала чергових ударів. У Генштабі Збройних сил України зазначили, що такі дії можуть бути підготовкою до нового наступу. Тому про повне відведення військ говорити не слід. Утім, часткове переміщення окремих підрозділів росіян на Чернігівському напрямку є. Вочевидь, противник відводить підрозділи, які зазнали найбільших втрат, аби їх доукомплектувати. Станом на зараз, за нашою оперативною інформацією, ворог до кінця не відмовився від спроб захопити або принаймні оточити в тому числі і ці міста. Обіцянка Росії послабити наступ на Київ та Чернігів була б хорошою новиною, якби словам російської влади можна було би довіряти. В результаті останніх обстрілів, які продовжувалися всю ніч проти 30 березня, постраждали житлові будинки, інфраструктура, будівлі бібліотек та торговельних центрів. Це не дає нам жодного шансу розслабитись, ми маємо бути в тонусі. Ми маємо всі працювати і кожен має виконувати свою роботу. А роботи у місті багато і вона не припинялася. Влада разом з волонтерами працюють над тим, щоб жителі мали воду та продукти. Команда Чернігівводоканалу у строю з перших днів війни. Виконуємо свою роботу. Ми виконуємо свою роботу під обстрілами кожного дня. Наші ескаваторники працюють, наші водії розвозять воду. Ситуація вкрай критична, але ми працюємо і будемо працювати, щоб у людей була і питна вода, і було водовідведення. Працівники розповідають, що 24 години у добі нині мало, тому працюють дуже оперативно. Тільки заїхав, зараз подоливаю жидкість і попровіряю масло. І обратно потрібно їхати, везти воду. В роботі працівники Чернігівського Зеленбуду. Прибирають місто після зими, замітають вулиці та садять квіти. Закликають не боятися жити далі усіх чернігівчан. Будь ласка, виходьте убирати наше місто, щоб ми своїх хлопців, воїнів зустріли, коли вони прийдуть з перемогою, щоб ми зустріли з чистим містом. На місці й медики. Працює у посиленому режимі друга міська лікарня. Свою роботу у медзакладі покинули одиниці. Решта залишилися в Чернігові. Саме приємне те, що люди дякують нам за те, що ми залишилися тут, що ми не поїхали з міста. Тому ми всім вдячні за такі слова. Ми тримаємося, ми будемо тут до перемоги і ні за що не покинемо наш рідний Чернігів. Працює цілодобово-пологовий будинок. За місяць війни тут народилися 134 дитини. Є ще вагітні, які от-от народять маленьких патріотів. Пологовий будинок – це життя. Життя буде продовжуватися. Дівчата всі посміхаються, так? Дівчата всі посміхаються. Всі працюють, всі залишилися в Чернігові. Чернігівщина зазнала важких втрат. Найперше – людських, яких уже не повернеш. А зруйновані міста відбудують і буде ще краще, впевнена влада області. Як тільки ми відженемо москальську мразоту від нашого міста, повноцінна життєдіяльність нашого міста відновиться дуже швидко, в цьому я вас запевняю. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал. Волинянин намагався провести через пункт пропуску Ягодин 320 тисяч гривень. За курсом Національного банку України нині це понад 9 мільйонів гривень. Дбайливо спаковані і пораховані пачки банкнот чоловік сховав в аптечку, в автомобіль. Ну а частину навіть закріпив на собі. Митники вилучили гроші і всю суму перерахують на потреби армії. Спритнику загрожує штраф 9,5 мільйонів гривень. Культура на паузі. Через воєнний стан волинські працівники культури переходять у роботу в режимі так званого простою. Це фактично зупинка роботи і врізання заробітних плат. Така ж доля спіткала і Волинський народний хор. Що з цього приводу думають артисти та чи почуємо ми ще композиції в виконанні легендарного колективу, дізнавалася Ангеліна Гущина. За рішенням військової адміністрації колектив працюватиме у режимі так званого простою. Це дає право не ходити взагалі на роботу. Тобто, от вам дають дві треті, це знімаються всі доплати,
Враховуючи те, що в нас заробітна плата в районі 8 тисяч гривень, ну, грубо кажучи, то от дві треті зняти з цього, вираховувати налоги, це залишається в порядку 4 тисяч гривень. І тут же просить держави, ви ж люди не забувайте заплатити за комунальні послуги. Свого обов'язку перед державою артисти не заперечують. І в такі складні часи, розповідають, ніхто осторонь не лишається. Хтось без сітки ходить плести, хтось їсти варити. У нас люди так само активні, артисти хору. Вони теж допомагають, чи можуть. Але наша головна задача – підняти дух народу, підняти дух нашої армії. Пісня – це теж зброя, і це немаловажно, ми це знаємо по всіх війнах, які відбувалися, тому що моральний і якийсь дух такий. Патріотичний військовий дух має бути підтриманий. За час воєнного стану колектив не припиняв працювати. Постійно записували композиції і викладали на сайті та соцмережах, аби українці в будь-якому куточку світу могли зарядитися патріотизмом і через народну пісню. Втім, у хорі більше 70 учасників, і в кожного своя сім'я, про яку треба дбати. Ми і так все життя на маленьких зарплатах, у нас теж у всіх є діти і сім'ї, на 5 тисяч вижити неможливо. Це всі розуміють. І потихеньку люди підуть по заробітках, колектив, в якому зараз от 78 року, 44 роки буде в цьому році от весною, 44 роки колективу. Може, буквально за цих пару місяців люди роз'їдуться. З фінансами, кажуть, змиряться, бо достатків їм не звикати. І гроші далеко не головне. А от ставити культуру на паузу нині, переконані, категорично не можна. Ми можемо їздити і давати концерти в нас в Луцьку. Так? Ми весь цей час і весь цей період працюємо. Ми записуємо відео, які виставляємо і показуємо свою роботу. У нас є малі групи, які могли б приїжджати до тих самих біженців, де їм організовують якісь харчування. Да? Ми могли б там виступати, могли б робити якісь промоушен таких наших українських пісень. Тобто хай би люди слухали. Не йде мова про гроші, ми будемо ходити на роботу і все одно ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Тож артисти зупинятися не збираються і вже готують для запису нову композицію «Вперед, соколи». Такий час, кажуть, пісні набувають нового сенсу і звучання, і кожен з великим захопленням бере до рук інструменти, бо без народного голосу нині, кажуть, ніяк. Не відпочивають і учасники балету, адже для них важливо тримати форму, тож чи не щодня працюють над власною майстерністю. Наш вік артиста балету, танцювальної групи маю на увазі, от, він не є довгосрочний, розумієте? Ми маємо досягти в той час, поки ми можемо фізично, поки ми молоді, досягти якоїсь певної форми, незважаючи на всі обставини, безумовно тяжко. Та кожен з нетерпінням чекає перемоги і мирних часів. Ми дуже скучаємо за концертами, дуже скучаємо за сценою. Розуміємо, що зараз не на часі танцювати, але ми готові підтримувати людей, які зараз психологічно яким тяжко і готові виступати для них. Тож артисти готові працювати. Спантеличені, що навіть у той час, коли Міністерство культури офіційно заявило, що з 1 квітня поступово розпочнуть роботу заклади культури в Україні, в області їм працювати не дозволяють. Натомість у військовій адміністрації пояснюють, заява міністра стосується лише тих структур, які підпорядковуються безпосередньо міністерству. Це кілька десятків закладів, які фінансуються виключно з державного бюджету. Ну а на місцях, на тих територіях, де не ведуться бойові дії, відповідно, заклади культури працюють в умовах воєнного стану, тобто в умовах простою. Працівники культури будуть отримувати зарплати не менше 2/3 від посадового окладу, але не менше мінімальної зарплати, тобто менше 6,5 тисяч вони не повинні отримувати. Про інші осередки культури не йшлося. До того ж, через війну в країні чимало бюджетів довелося поврізати. Тож поки варто, кажуть, потерпіти. А виступати перед біженцями, мовляв, артистам ніхто не забороняє. Не забороняє, звичайно, на засадах волонтерства, але якщо хтось хоче додатково отримувати за ці от заходи, якісь оплату, то такого не буде. Волинський народний хор все ж чекає підтримки від місцевих органів самоврядування. Артисти ж продовжать працювати і звертатися до усіх через українські народні пісні. Цією своєю піснею хочемо донести всьому світу, що ми є українці, ми є і будемо. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. –
Зберегти і психічне здоров'я, і фізичне. Анімаційники зі всієї України об'єдналися, аби пояснити дітлахам, як реагувати на те, що відбувається навколо. Анімаційний батальйон створив цілу серію мультфільмів про події, що відбуваються в Україні. У них розповідають, що робити, коли лунає сирена, розповідають історії, а також розробили мультики з гімнастикою для тих, кому складно всидіти на одному місці. Ось крокую я на місці. Може раз, а може 200. Зараз трошки попустую, з друзями я пожартую. Спробуй зараз так, як я. Ми усі одна сім'я. І поки це все, наступна зустріч уже менше, як за 2 години. Зберігаємо спокій, підтримуємо один одного. Закликаю вірити у краще. Отримувати лише достовірну інформацію в новинах нашого 12-го каналу і на нашому телеграм-каналі, який працює для вас цілодобово. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Віримо в наш народ, у Збройні Сили України. Разом до перемоги. Усе буде Україна. І побачимось.